Вікна п'ятниці з найважливішими новинами та неймовірними історіями вітаю зараз у випуску. Утрати і загострення на фронті серед обстрілів. Із великих калібрів загинули двоє вояків, 11 поранені. Теракт попереджено. Збивці затримали на гарячому диверсанта, який збирався рознести центр Запоріжжя. Український фурор. Наші підлітки так запалили на шоу «Америка має талант», що за оплесками і музики не чули. На передовій втрати. Двоє бійців загинули та ще 11 зазнали поранень і контузій. Це бійці Азова. У їхній бліндаж влучив артилерійський набій 122-го калібру. Поранених уже доправили у госпіталь. За станом здоров'я військовослужбовців нічого не загрожує, життю також. Є осколкові поранення м'яких тканин, верхніх, нижніх кінцівок, тулуба. Загострення на фронті вже прокоментував і президент Зеленський. Він закликав Росію відновити контроль над своїми найманцями на Донбасі. Кричуще порушення мінських угод, застосування артилерії свідчить щонайменше про часткову втрату управління та контролю над найманцями. Ми сподіваємося, що російська сторона відновить контроль над цими підрозділами. Обстріли українських військових – очевидна спроба вкотре зірвати процес перемовин щодо припинення вогню. Хоч би хто віддав наказ, Збройні сили України відповідатимуть жорстко та відповідно до ситуації. Артилерію терористів бійці Азова зафіксували ще кілька днів тому, розповів волонтер Роман Донік. Але не було наказу її знищити, бо батарея рухалася житловими кварталами. Ми потрапили в бліндаж. Чи бліндаж, навіть три наката, він не спасає. От артилерії великого калібру, в принципі, спасіння як такого немає. Ну, обстріл був ствольної артилерії і застройки. Тобто, перед цим ми цю батарею бачили кілька разів, тобто, наблюдали, запрашували розрішення вогню. Тому що ночі, розумієте, як, ну, вони ж працюють, як правило, стараються працювати з застройки, з жилої застройки, тобто, іменно з міста. І тому працювати в відповідь нас запрещено. Останніми днями на лінії зіткнення суттєве загострення. З понеділка на передовій загинуло ще четверо бійців. Нагадаю, два дні тому у Мінську відбулася зустріч тристоронньої контактної групи, де домовилися випрацювати механізм дотримання режиму тиші. Також мова йшла про обмін полоненими, про гуманітарну ситуацію. Лунали заклики не стріляти у відповідь, якщо бойовики відкривають вогонь із цивільних об'єктів. Є сьогодні постраждалі і серед мирних мешканців теж на Луганщині. По обіді двоє трактористів підірвалися, коли працювали у полі між Попасною та Новозванівкою. Спрацював невстановлений вибуховий пристрій. Одному з трактористів 26 років, іншому 49. Обидвоє вижили, але скалками їм посікло руки та ноги. В одного ще й контузія. У Луганській облдержадміністрації порахували, за 5 років війни на Сході через підриви загинули близько 300 мирних жителів, серед них 27 дітей. І ще 600 людей отримали поранення. За оцінками експертів, щоб очистити Донбас від вибухівки і набоїв, знадобиться 20 років. Попереджений теракт у Запоріжжі. Збивці запобігли потужному вибухові. Його планував житель Донеччини за вказівкою спецслужб так званої ДНР. Диверсант приїхав до міста кілька день тому. Весь цей час за ним стежила контррозвідка. Сьогодні зранку він заклав вибухівку в пакеті з-під соку у смітник біля дитячого майданчика. Поїхав геть і спробував підірвати пристрій телефонним дзвінком. Утім, його сигнал перехопили силовики. Чоловік повернувся, щоб перевірити, чому не спрацювала бомба. Тут його і затримали. Нам сказали, що на дитячій площадці знайшли кілограм тротила. Було здійснено евакуацію мешканців, які проживають в прилеглих будинках. Було обмежено доступ на територію всіх громадян, які могли постраждати, поки тут проводилися заходи з дезактивації вибухового пристрою. Збивці кажуть, знешкоджений вибуховий пристрій був виготовлений професійно та мав чималий радіус ураження. Достатньо потужна вибухівка. Основний склад речовина ПВ-7, пластит, 1,5 кілограма, зона абсолютного ураження десь 10 метрів і більше. Диверсант нині під вартою. За статтею «Тероризм» йому загрожує до 15 років тюрми.
Притисли суддю до стінки і добилися повторного розгляду справи. У столиці розгорівся черговий судовий скандал. Сьогодні просто вночі Печерський суд столиці звільнив з-під варти Михайла Сігіду, імовірного організатора вбивства Сармата, ветерана АТО і громадського активіста Віталія Олешка. Обурені таким рішенням побратими увірвалися до суду та заблокували суддю в його кімнаті. Заблокували суддю Вовка. Ми не відпустимо суддю Вовка, поки не приїдуть прокурори, поки прокурори не вияснять, не пояснять нам і поки не буде винесене рішення про затримання, щоб його тримали під вартою. Нагадаю, Віталій Олешко – ветеран війни. Пройшов Іловайський, був в полоні. Після повернувся в Бердянськ, де став знаним активістом. Виступав проти місцевих урядників. 31 липня 2018 року Олешка застрелили. Поліція швидко затримала ймовірних убивць і одразу заявила вбивство замовне. Ймовірного організатора Михайла Сігіду затримали восени 2018 року. Його називали особою, наближеною до урядників, проти яких виступав Олешко. І от сьогодні вночі відпустили під домашній арешт. Активісти бояться, що Сігіда втече з України. Блокада судді тривала недовго. Зрештою, він вийшов до активістів, свої рішення не прокоментував, але повідомив, погодив із прокурором повторний розгляд запобіжного заходу. До завтрашнього ранку обвинувачення має подати відповідне клопотання. Тільки ти грошей взяв? Я гроші взагалі не беру. Брехун! Ну чому? Є інформація з боку прокуратури, що буде внесено на коротші терміни нове клопотання про обрання запобіжного заходу. Я буду тут на роботі у того моменту, поки не буде таке клопотання внесено. Смерть через самоспалення. В Ужгороді помер чоловік, який напередодні завдав собі страшних опіків під будівлею суду та прокуратури. На такий відчайдушний вчинок він наважився через конфлікт із газовиками та порушено проти нього справу. Чоловікові нарахували понад 20 тисяч гривень боргу, а коли прийшли від'єднувати в оселі газ, дійшло до зіткнення. 51-річний Валерій Устименко підпалив себе ось тут, просто перед центральним входом до обласної прокуратури. Швидку викликали випадкові перехожі. Він ще в річку пригнув, але за той час, поки він біг, полум'я шиде вверх, печені, голова шиє, дихав цим полум'ям, надихався. У постраждалого обгоріло майже все тіло. До реанімації його привезли ще притомним, але травми виявилися несумісними із життям. Сьогодні чоловік помер. Більше 90% опіків, практично все тіло було опечене. Пацієнт помер від важкого опікового шоку. Покійний колишній військовий та експерт-криміналіст, родичі шоковані його вчинком. Син каже, що останнім часом батько був надзвичайно знервованим. Останнє время дуже багато курив, дуже нервний був, тому що якраз на останнє время всі ці суди були. Абсолютно ніяких таких не було у нього якихось здвигів, теж відчаяння, або я не знаю як. Проблеми в сім'ї Устименків почалися 3 роки тому. Їхній будинок тоді через борги від'єднали від газопостачання. Коли це зробили, щинилася бійка. Валерій кинув під ноги правоохоронцям і газовикам пляшку з коктейлем Молотова. Тоді ніхто не постраждав, але до відповідальності Валерія притягнули. Произошло коктейль, где-то он тут бросил, он тут вышел за ворота и где-то вот здесь бросил коктейль. А нас били вот туда, придавили вот в тот же двор. Устименки кажуть, нерви господаря здали, бо величезний борг. 24 тисячі гривень їм нарахували помилково. Чоловік інвалід, тож родина сподівалася на пільги. І саме тому не платила. У Закарпат газ збуті. Утім, твердять, сім'я за газ не розраховувалася роками. Пільговиків є багато, але не всі отримують знижку. Кому її надавати, вирішують чиновники з управління соцзахисту і праці. Цій сім'ї ніхто її не давав. Жителів неодноразово застерігали, що від'єднають від газопостачання. Робити це компанія має право без рішення суду. Вони знали про те, що вони не оплачують за газ, і таких оплат в них немає. Тому виникла заборгованість, їх попереджали і поїхали відключати. Перед самоспаленням Валерій Устименко до будівлі обласної прокуратури не заходив. Жодних вимог чи звинувачень не висловлював. Ну, він підійшов до адміністративної будівлі, облив себе легкозаймистою речовиною і підпалив. На прийом він не записувався. За фактом самоспалення відкрите кримінальне провадження. Його кваліфікують як доведення до самогубства. Винних шукатимуть слідчі зі Львова, з Державного бюро розслідувань. Світлана Коубиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ.
сумнівався, але вже не шкодує. Президент Зеленський оприлюднив відеозвернення. У ньому перерахував, що парламент зробив за цей тиждень і розповів, чому зрештою не жалкує про своє рішення розпустити його. Далі пряма мова. Президент повинен бути об'єктивним. Тому, коли є за що, потрібно хвалити. Я хочу похвалити і від щирого серця сказати нашій Верховній Раді величезне дякую. Здивовані? Я поясню. Після розпуску парламенту в мене були думки. Раптом я помилився. Може, я даремно їх розпустив. Може, депутати готові працювати, приймати важливі рішення. Що зробили депутати за ці дні? Залишили мажоритарку. Залишили недоторканність. Залишили старих міністрів. Залишили старих силовиків на посадах. Залишили можливість не відповідати за незаконне збагачення. Як багато вони залишили наступним поколінням, своїм дітям і онукам. Дякую. Дякую, що своєю плідною працею доводити усій країні рішення про розпуск Ради було правильним. Дякую, що перед парламентськими виборами не вводите народ в оману, не намагаєтесь сподобатись виборцям, а залишаєтесь собою. Продовжуєте прогулювати і кнопкодавити. Доводите усі ті гарячі слова, які вам адресують громадяни. Вони всі заслужені. Рівень вашої підтримки був 4%. Але дякую, що не зупиняєтесь і продовжуєте пробивати дно. Люди все бачать і все розуміють. 21 липня вони все це оцінять. Обов'язково. Тож, зробимо їх ще раз. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман очолив список партії «Українська стратегія», з якою йде на вибори до парламенту. У першій п'ятірці ще троє нинішніх міністрів. Про це стало відомо під час з'їзду партії. За словами прем'єра, на вибори він рушає з окремою політичною силою, бо має власну програму та бачення реформ. Окрім Гройсмана, до першої п'ятірки увійшли ще три міністри – освіти Лілія Гриневич, культури Євген Нищук і міністр Кабміну Олександр Саєнко, а також заступниця міністра інформаційної політики Еміне Джапарова. У списку і міністр юстиції Павло Петренко. Володимир Гройсман заявив, насамперед його політсила дбатиме про економічне зростання, підтримуватиме середній клас і продовжить медичну і освітню реформи. І я сказав собі про те, що я більше не хочу і не буду гравцем чужої збірної. Збірної, в якій я витрачав дуже багато часу на те, щоб долати перешкоди, долати багато перепон, які віддаляли або не наближали нас швидко до тих змін, які хотіли відчувати люди. І я прийняв рішення сформувати справжню команду української стратегії, пріоритетом якої буде реальність змін. Команду тих людей, які глибоко розуміють, в чому є проблеми держави, як їх потрібно швидко вирішувати. Команда, яка здатна приймати рішення і здатна їх втілювати у життя. Обурення. Після ЗНО з історії України випускники об'єдналися в соцмережах і навіть готують мітинги. Їх обурила некоректність поставлених запитань, кілька правильних варіантів відповіді та й взагалі невідповідність завдань шкільній програмі. Як на це реагують упорядники тестування, дізнавалася Емма Антонюк. Перш ніж розібратися, що ж трапилося з цьогорічним ЗНО з історії, я хочу познайомити вас із Євою, дівчинкою, чиє майбутнє, як і долі 200 тисяч школярів, залежить від цих тестів. Я мала завжди хороші оцінки, 10, 12, 12. Є 18. Вона школярка і весь минулий рік не гуляла з собакою та не дивилася серіалів. Навіть святкувати останній дзвоник не пішла. Недавно був останній дзвоник, і всі мої однокласники хотіли піти погуляти, і мене кликали з собою. Я кажу, в мене ЗНО через 4 дні, я не можу, я хочу все повторити. А вони мені дзвонять, кажуть, Єва, пішли.
Не пішла Єва, бо хоче вступити до одного з найпрестижніших столичних вишів. І ще й на елітний фах – перекладачки з китайської мови. Здійснити мрію вдасться, якщо балів ЗНО вистачить на бюджетну форму навчання. Єві довелося, наприклад, закрити всі вкладки з соцмережами. І годинами ось так переглядати фотографії архітектурних пам'яток. Це також підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Просто такий момент, який треба завчити, там більше 200 пам'яток, портретів, їх просто треба завчити. Там так і кажуть. Ось воно, завдання з цьогорічного тесту ЗНО з історії. 4 чорно-білих фото храмів. З-поміж них треба вибрати Георгіївську церкву Видубицького монастиря. Вибрали? Заощаджу ваш час. Її тут нема. Свою помилку укладачі тесту визнали. Усім абітурієнтам подарували по 3 бали. Але на цьому питання до авторів не вичерпалися. Я так пройдуся, трошки перегляну, спеціально роздрукувала тест. Це Марина Ігорівна, 13 років, викладає школярам історію України. Після цієї фрази ми півгодини розбирали всі тестові запитання. У день ЗНО її телефон розривався від дзвінків учнів і колег. Стільки суперечливих питань, вона каже, ще не бачила. Центр оцінювання якості освіти врахував, що це відповідь тільки А, відповідь Б не підходить по змісту. А вона підходить? Вона підходить. Це Марина показує завдання, до якого, на її думку, є 2 правильні відповіді. Учні ж мусять вибрати 1. А ось іще питання. Воно найбільше збурило соцмережі. Йдеться про ліквідацію козацтва. У програмі ЗНО учні вчать 1 дату, а в тестах прописують іншу. Ми говоримо про 3 бали дітей, які знали всі дати, які вчили і втратили ці бали через те, що дали недоречне запитання. Я взяла цьогорічні завдання ЗНО з історії України і рушила до Українського центру оцінювання якості освіти, де, власне, їх і укладали. Я впевнена, що укладачі мають свої пояснення такому ажіотажу, і зараз я сподіваюся їх почути. Це керівник центру оцінювання якості освіти. Найперше, що мене цікавить, суперечливі дати ліквідації козацтва. Якщо ми говоримо про програму, то дата 1713 року аж ніяк не стосується ліквідації козацьких полків. Дата написана – ліквідація козацтва. Ви відчуваєте різницю? Козацтво і козацький устрій. Хто не зрозумів такого формулювання, мусить краще вчити історію, каже Валерій Бойко. Хто заважав цим абітурієнтам понад 200 тисяч, яких прийшло на історію, якщо вони не впевнені в своїх історичних знаннях, обрати математику, то, можливо, математику вони знають ще гірше. Попри таку впевненість, у понеділок тут збереться комісія науковців, яка ще раз перегляне завдання. Якщо ж формулювання справді суперечливі, одне питання скасують і вилучать із тесту. Це просто жах. Наша ж юна героїня Єва каже, буде шкода, якщо для вступу на бюджет до омріяного вишу забракне кількох балів, хоча вона так старанно вчилася. Якщо чесно, складати 3-4 предмети, при цьому витягувати свій атестат за 1 рік – це дуже складно. І при цьому зберегти нормальне ментальне фізичне здоров'я – ну, це складно. І тому додавати ще більше пасток і таких проблем – це просто неправильний. Ема Антонюк, Олександр Терновський та Георгій Жиліч. Програма «Вікна» СТБ. Голограми, польоти і фурор на американській сцені. 13 українських підлітків запалили на найвідомішому світовому талант-шоу «Америка має талант». Діти танцювали в цілковитій темряві і подумки відраховували такти, бо не чули музики через шквал оплесків глядачів. Що саме так вразило американців? Наталка Сачалко. Тут у мене багато чеків із Америки, з Universal Studios. Мне больше всего понравился аттракцион там, где Гаррі Поттер. Тут купила шоколадную лягушку. 11-річна Саша показує свою скарбничку, де збирає особливі дрібниці. Чеки з Америки – це спогад про останню визначну для дівчини подорож. В Штати Саша з друзями літала виступати на найвідомішому талант-шоу світу «America's Got Talent». Це вже внутрі того павільйону на сцені з костюмами. Кричать всі, я чую голосно. Що кричать? Ну, просто там. Фантастичні голограми, космічні світлові ефекти та справжні польоти над сценою. Без
без польотів і костюмів, бо тепер за контрактом американського шоу не можуть показувати їх нам, підлітки танцюють те саме, що нещодавно в Америці. А потім навперебій розказують, що вразило найбільше. Окрім глядачів, ними захоплювалися і судді. Просто всі звикли такий, доволі такий строгий суддя, тому від нього така реакція була дуже неочікувана. Привіт! Ви хто? Ми Light Balance діти. Light Balance, які ми знаємо з шоу «Америка має талант»? Так. О, я люблю Light Balance. Пам'ятаєш? Light Balance – це мої найбільші улюбленці за весь період існування шоу. Суддя називає своїми найбільшими улюбленцями дорослу версію цього українського колективу. Два роки тому дніпряни потрапили в трійку найкращих талантів того сезону, бо також вразили майстерністю і надсучасними технологіями. Після того успіху українських танцюристів запрошували на великі сцени по всьому світу, але вони не забули про Україну і створили свою молодшу версію, яку також привезли на «Америка має талант», щоб знову всьому світу нагадати про Україну. Життя в Україні досі важке. Тут війна і багато конфліктів. Є чимало дітей, які страждають від цього. Але навіть у темні моменти можна знайти світло. Тому я вирішив створити Light Balance Kids. Сейчас мы прошли, скажем так, 150 участников отбора, то есть мы эту планку преодолели, переходим в следующий тур. Юджин – хореограф, який тренував як дорослий, так і дитячий склад колективу Light Balance. Зараз разом зі своїми вихованцями готує одразу три номери для наступного туру американського шоу. Під кожен дітям роблять нові образи і нові світлові ефекти. Вы же знаете, что мир, он очень требовательный, его нужно удивлять. Поэтому постоянно одним костюмом мы не сможем выгребсти все шоу. Каждый раз нам нужно преодолевать рубеж вот этого вау, делать лучше и менять костюм, идею и технологию в целом. Щоб підготуватись вражати світ по-новому, у 13 українських підлітків лишилося кілька місяців. Головне, напевно, краще добре станцювати, показати гарні результати, що Україна теж може представляти хороші проекти, і це, напевно, головніше, ніж якась перемога. Наталка Сачалко, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. Чи прораховані ризики? Неконтрольований стрибок ціни, ті технічні несправності, відсутність гарантій безпеки. 3 тижні залишилися до запуску ринку електроенергії, але головні небезпеки досі не попереджені. Уряд запевняє, ціни на електрику не злетять, а фахівці сумніваються, у чому найбільші ризики запуску непідготовленого енергоринку. Яна Брензей. Як працює ринок? Продавці напряму або через посередників виставляють свої товари, а покупці обирають ті, які їм найбільше до вподоби. Ціна формується на перетині попиту і пропозиції. В ідеальній ринковій економіці це правило діє для усього – від яблук до електроенергії. Але в Україні ринок не ідеальний. Якщо яблука цим законом підкоряється, то електроенергія – ні. Ціну на неї встановлює регулятор, а галузь працює так. Атомні станції, теплові, ГЕС та усі інші – електрику продають державні компанії «Енергоринок». Та виводить із їхніх цін середню та перепродує обленерго та іншим постачальникам. А вони вже населенню і підприємствам. Але з 1 липня, коли за законом має запрацювати ринок електроенергії, державний посередник повинен зникнути, і учасники ринку торгуватимуть напряму. Звучить добре, але є кілька але. Ми хочемо автомобіль «Мерседес», хороший проєкт, хороша технологія, ізготовити на конвейері Харківського тракторного заводу. Проблема перша. Ціни на електроенергію для населення занижені. Фактично за нас і з вами платить промисловість. У ЄС, наприклад, все навпаки. Тариф для людей в середньому в 2,5 рази вищий за ціни для компаній. Коли ринок в Україні запрацює, електросубсидії для населення мають зникнути, а ціни зрости. Я думаю, ви самі відчуваєте, наскільки це непопулярне рішення. Перед тим, як запускати ринок, необхідно було розробити програму адресної допомоги саме малозабезпеченим. Цього не зроблено було. Потрібно було розробити програму поступового приведення цін для населення до ринкового рівня. Щоб наразі уникнути цінового шоку, уряд вирішив зобов'язати державні компанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Разом вони виробляють понад 60% електроенергії в Україні –
продавати її для населення за заниженим тарифом. Це знищує ідею ринку та все одно не дасть змоги утримати ціну для побутових споживачів на нинішньому рівні, переконаний Володимир Омельченко. Вони не можуть повністю компенсувати всі субсидії, тому що для того, щоб тримати ціни на поточному рівні, потрібно 60 мільярдів гривень субсидій для населення. А всього дохід того ж «Енергоатома» 52 мільярди приблизно гривень. Крім того, може зрости тариф «Укренерго». Адже продаючи електроенергію населенню за ціною нижчою від собівартості, постачальники працюватимуть у мінус. «Укренерго» цей мінус муситиме компенсувати. Щоб десь узяти на це гроші, компанія за свої послуги братиме більше. Як наслідок, зросте вартість електроенергії для промисловості. За прогнозами, від 10 до 42%. Все одно населення за все заплатить. Будь-яке зростання ціни електрики повертається у вигляді зростання цін, бо електрика присутня в виробництві будь-якого товару і послуг. Проблема друга – технологічна складність. Здавалось би, 2 роки було, аби підготуватися. Але фахівці, з якими я спілкувалася, наголошують, для такої глибинної реформи це не термін. Адже мають бути створені надійні електронні майданчики, які не зависнуть і не ляжуть. А у продавців та покупців має бути спеціальне обладнання та програмне забезпечення, яке деякі ще встановлюють. Ми б, звісно, хотіли бачити более плавный вход в рынок для того, чтобы было время у всех компаний подготовиться, протестировать свои системы. Саме тому ЄБРР, Світовий банк та інші міжнародні партнери України закликають не поспішати та відкласти запуск ринку хоча б на 3 місяці. Відповідний законопроект лежить у Верховній Раді, але депутати розглядати його не квапляться. Со стратегической точки зрения запуск рынка – это абсолютно правильно, и нужно продолжать эту работу. Просто очень бы не хотелось бы, чтобы он был запущен в тот момент, когда там у всех участников рынка есть ощущение, что они не могут гарантировать плавный и безопасный вход в рынок. У команді президента взагалі пропонують зачекати із запуском ринку електроенергії ще рік, щоб підготуватися як слід і не допустити шокових ситуацій у галузі. Дехто з експертів вважає таке відтермінування задовгим, але більшість погоджується. Зараз відкриття ринку може призвести до непрогнозованих наслідків. Яна Бринзе, Юрій Долгоручко та Сергій Семенченко. Програма «Вікна СТБ». Не квіточка і не краник. Ерекція – це норма, а презерватив – захист. Упродовж тижня у сімейному спецпроєкті «Про це» подружжя наших кореспондентів Борис і Наталя Сачалки розповідали, що статеве виховання дітей – це, власне, не про секс, це про безпеку, здоров'я, повагу та любов. Борис розказав про досвід шведів, а Наталка дослідила українську реальність. Сьогодні у фінальній серії відповідь на головне питання. Що має статися, щоб в українських школах нарешті заговорили про це? Українська сім'я Попових. Ми не один день розмовляли з ними про секс, про дітей. Соромилися та сміялися, бо нас так виховали. Я не розуміла, що це. Я навіть, коли цілувалися, я говорила «фу». Я думав, що вони пробують друга на вкус. Ну, такі перші мислі були. Шведська родина Білінджерів. Тут про секс говорять усі, навіть із 6-річною донькою. Обізнані – значить захищені. Це не заслуга однієї родини Білінджерів. Це поступ країни. Їх так виховали. Ця тема завжди була відкритою. У 70-х ми мали багато книжок, де були намальовані голі люди. Це показували в телешоу. Капусті знайшли, там лелека приніс ще. Це батьки Михайла Попова описують, як колись пояснювали синові, звідки він узявся. І з другого разу вимовляють оте дивне для старшого покоління слово. Тоді ще й так і не дуже і так контрацепція, ще й не дуже так і була. Сором'язливість, Паша, вам відповідаю. І червонію. А це мама Марії Білінджер. Каже, секс-революцію у школах почали жінки. Бо хотіли, щоб діти знали. Мамів підтримали навіть окремі конфесії. У багатьох місцях церква об'єднувалася зі школами. Ми відвідували школи та разом уже шукали відповіді на численні питання. Коли я служила в церкві, от у цьому районі, ми мали дні для зустрічі із тінейджерами. Ми з ними розмовляли про секс із точки зору відповідальності.
Отже, перша складова – сексуальна грамотність. Усвідомити відповідальність за безпеку дітей. Сексуальна освіта вона виконує дві прості функції. Перша – це функція здоров'я, збереження здоров'я, а друга – це функція безпеки. Тому що наше завдання – зробити все, щоб для наших дітей тема сексу і сексуальності – це було безпечно і про задоволення. Із нею ніхто про безпеку не розмовляв. Було 15 років, особа поговорити зі мною, бо там не з ким було. У свої 15 Люба мала незахищений секс. Пронесло з недугами, нічим не заразилася, але завагітніла. Хлопець, який зненацька став татом, зник. Статистика твердить, Люба – одна із третини українських підлітків, які під час першого сексу не використовують презерватива. Так само статистика щорік підтверджує, що Україна – європейський лідер за рівнем раннього батьківства. І це при тому, що статистика не рахує кількості абортів. Гінекологи говорять, що більше 10% дівчат-підлітків вагітніють саме в цьому віці – до 18 років. Ну, во-первых, мне кажется, если бы были уроки в школе, а в 15 лет ты бы не пошел бы с хлопцем бы в кровать. Отже, друга складова сексуальної грамотності. Головним майданчиком для розмов про це має бути школа. Ось діаграма фінської реальності, як секс-освіта впливає на рівень абортів серед підлітків. Щойно фіни подумали, що всіх навчили і зменшили кількість класних годин на розмови про це, рівень підліткової вагітності різко зріс. У Швеції, де першими в Європі запровадили секс-освіту, понад півстоліття працюють і над кількістю годин, і над якістю викладання. Шукають прогалини. Наша інспекція опитувала у 2017 році директорів, учителів про секс-освіту у школі. І ми побачили, над чим слід працювати ще. Вчителі справді не почуваються компетентними у безлічі дуже делікатних питань. Вони не знають, як кваліфіковано говорити про ЛГБТ, що можна, а що не варто казати, щоб не було занадто. Влада вирішила вкласти понад 50 мільйонів шведських крон у розвиток секс-освіти. Це будуть і тренінги для вчителів також. Це те, що ми можемо покращити. Українська школа. Тут не прогалини, тут діри. Ось так дев'ятикласникам розповідають про статеве життя. У Фелікса Кривіна є казка. Вона називається «Любов». Билинка покохала сонце. Звичайно, на взаємність їй важко було розраховувати. Такі ранні статеві стосунки, вони обтяжують організм. І дитина, підліток, уже не думає про навчання. Наприкінці уроку жахливе кіно, яке навіть у мене викликало огиду про аборти. І жодного слова про кохання, про стосунки та хоч би про контрацепцію. Нагадаю, що в Радянському Союзі сексу не було і, відповідно, дуже складно про це говорити в школі офіційною мовою, багатьом вчителями, батьками. Уже найближчим часом у школі може додатися курс сексуального виховання. Як його впровадити, нині українським освітянам радять фінські колеги. Щоправда, у міністерстві зразу поточнюють, межі дозволеного залежатимуть від запитів суспільства. І поки цей запит, будьмо чесними, невисокий. Зараз працює група експертів над державним стандартом для середньої школи. Там в тому числі обговорюються і ці питання, обговорюються, в який спосіб їх викладати. Із дозволу міністерства зрідка громадські організації збирають учителів та розповідають їм про доцільність розмов про це з дітьми, принаймні про базові речі. Ось один із таких тренінгів. Я маю на це спитати згоду вчителів. Доводиться фільмувати на телефон, бо з перших хвилин розмови з керівництвом школи розумію, що сексу тут не було та, напевно, ще довго не буде. Ми говоримо про репродуктивне і збереження жіночого здоров'я про це... і життя, сексуальності тут і виховання. Окей. Ну, але ж ви про це дітям розповідаєте. Ні, сексу ми дітям не розповідаємо. Я півгодини розпинався, пояснював тему, її важливість, але після мого слова «секс» остаточна відмова. А у Швеції від прямолінійності відповідей на ці теми знічувався лише я сам. Більше того, шведи щиро дивувалися, чому про це в Україні досі не говорять. І радили, якщо мовчить школа, принаймні купіть дитині книжки. Що таке кохання? Що відбувається з тілом, коли ми закохуємося, коли відчуваємо сексуальне збудження? Це книга про статеве дозрівання і тіло, про різні типи емоцій. Це
Третя складова сексуальної грамотності. В Україні такі книжки є. Переклади відомих світових бестселерів. Є безліч курсів для різних вікових категорій і навіть для батьків, де їх вчать говорити з дітьми. Я б, наприклад, могла з дитиною про це поговорити, тільки просто от як правильно це сказати. Я б вважаю, що, в принципі, спершу повинні батьки доносити. А ще краще, якщо це буде обоюдно і в школі, і батьки, тоді це буде, мені здається, ще краще. Век живи, век учись. Тож четверта і обов'язкова складова – говорити про це у сім'ї. У Швеції, де практично про все розповідає школа, розмова про секс удома вийшла на зовсім інший, новий рівень. Від батьків діти чують про повагу і про любов. Одна вчителька, яка веде дітям уроки про секс, розповіла. В неї є така скринька, куди діти кидають свої питання про секс. Ну, наприклад, чому мій пеніс має такий вигляд? Або чому груди ростуть по-різному? І вона щоразу так, ну, гаразд, гаразд. А потім дістає питання і завмирає. У чому сенс життя? І вона каже, краще я розкажу про пеніс, про груди. Але про це... Так, треба визнати, саме це цікавить підлітків, коли вони говорять про сексуальну освіту. Це насправді фундаментальне в людському житті. Це частина ідентифікації. Чи мене хтось любить? Чи зможу я знайти когось, кого я покохаю? Чи мене? Секс-освіта – це про сенс життя. Відверто розповідали про це Борис і Наталка Сичалки, програма «Вікна» СТБ. Повернення 10 дітей української пари, підозрюваної у Грузії, у торгівлі ними вночі перелетіли президентським літаком. Нагадаю, півтора місяці тому у Грузії затримали українку Юлію Сусляк із 10 малюками. Тамтешніх правоохоронців насторожило, що семеро з них одного року народження та їдуть із Росії до неконтрольованої грузинами Абхазії. Жінка прямувала до чоловіка, який виїхав туди раніше у бізнес-справах із Росії, порушивши грузинське законодавство. Згодом з'ясувалося, семеро дітей народжені сурогатними матерями. Їхня ДНК з українською парою повністю збігається. Поки жінка під вартою, дітей розподілили у 2 місцеві сім'ї. Днями за дорученням українського президента до Грузії вилетів уповноважений із прав дитини, щоб привезти малюків. Між першою і другою дитиною там десь 5 років різниці, далі 1 рік, а далі, по суті, там 2-3 місяці різниці. Звісно, вони бачать документи і дивуються, яким чином там може бути в один той же рік народитися там 4 дітей. Їм треба було перевірити документи. В аеропорту Бориспіль онуків зустрічав дідусь, хоча більшості з них він ніколи не бачив, бо народилися та жили вони у Росії. Чоловік на ім'я Віри, що донька мала намір торгувати дітьми. Забирав її з роддому, ми вдвоєм з дружиною її виховували, без бабусь, дідусів. Це абсурдне звинувачення, це на голову таке не натягнеш. Поки триває слідство, а грузинська і українська сторони перевіряють обставини заплутаної сурогатної історії, опікунство над дітьми оформила бабуся. Щоп'ятниці наприкінці випуску ми згадуємо тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. На Сході цього тижня аж 6 убитих. Країна має знати імена своїх героїв.
На цьому все. Перемоги нам і до зустрічі.